Смачний та корисний. Сир – один з найважливіших продуктів харчування. Молочний продукт, який навчились виготовляти наші предки, завжди високо цінувався, адже вимагав неабиякого досвіду та клопіткої праці, аби він народився. На Закарпатті чимало фермерів та господарників виготовляють власні сири з овечого, козячого, буйволячого та коров'ячого молока. Втім, процес виробництва, як і дозрівання, попри незначні відмінності, ідентичний. Тож, як це робиться? Поживна цінність та смакові властивості роблять сир чи не найулюбленішим продуктом кожного. Навіть гурмани полюбляють рідкісні сири, які виготовляють за унікальними технологіями та дозрівають в специфічних умовах. Та яким би він у підсумку не був, своє життя сир починає на пасовищі. Корови, вівці, кози та буйволи – для них важливе соковите різнотрав'я та чиста вода. Саме від того, що з'їсть тварина, і залежить, яким буде молоко. Після того, як тварин подоїли, молоко потрапляє у цистернах на виробництво, де з кожної партії беруть зразки для аналізів, аби переконатися, що воно чисте та годиться для наступних етапів. Молоко зливають в резервуари для підготовки та попередньої очистки. Після повторного переливання молока його починають поступово підігрівати. При цьому додається сичужний матеріал, який і розпочинає ферментацію. Висока температура та ферменти сприяють формуванню сирного зерна. Воно збирається в суцільному шарі, відділяючись від сироватків, так званий згусток. Аби розбити згусток та вивільнити зерна, використовують спеціальні округлі сирні ножі-мішалки. Подрібнена маса готова до переливання у форми та пресування. Працівники швидко наповнюють форми та складають їх на стелажі, щоб з-поміж зерна стекли рештки сироватки. Сформовані головки час від часу обертають для рівномірного осідання. Проте без наступного процесу сир не був би повноцінним. Його замочують у сольовій ванні, тримаючи там від кількох годин до навіть діб під додатковим пресом. Після ванни сир полоскають та відправляють на дозрівання. Це фінальний надважливий етап. Саме у таких приміщеннях, де тримається стала температура та вологість, продукт набуває особливих органолептичних властивостей та харчової цінності. Сир витримується від кількох днів, тижнів до місяців та навіть років. Головки час від часу обертають та очищають від плісняви. Дбайливе зберігання та час, затрачений на догляд за коштовним сиром, і роблять цей продукт таким дорогим, проте необхідним та улюбленим.